В ніч проти 16 березня безпілотники завдали удару по Самарській області Росії. Росіяни заявили, що внаслідок атаки горять Сизранський та Новокуйбишевський НПЗ. Кадри ми покажемо, як це все відбувалося. Кожен такий випадок, який виводив з ладу подібні підприємства за останні тижні чи місяці, наскільки збиває темп постачання паливно-мастильних матеріалів, зокрема окупаційним військам, те, які підсумки ви можете навести, так, проаналізувавши це все станом на сьогодні? Справа в тому, що збити темп постачання нафтопродуктів військам – це лише одна із цілей, насправді, тому що, в принципі, треба розуміти, що забезпечення військ – це є пріоритетна мета. Тобто експорт і забезпечення військ, і забезпечення аграріїв – три цілі, які є найвизначнішими в Росії, для Росії, тому вони формують певні запаси пального, тому вони формують певні нафтобази. І фактично логістика саме для забезпечення війни – це в першу чергу те, що має йти. Тому на сьогоднішній день сказати про те, що виникла вже остаточна криза з нафтопродуктами, не доводиться. Але що виникло і що можна констатувати? Можна констатувати, що є певне здорожчання вже бензину на ринку і є певний дефіцит. Це дуже хороші тенденції і ознаки, тому що чим більше буде ударів, а я думаю, їх буде набагато більше, інтенсивніше, частіше і покривати більші масштаби території Росії, в принципі, можна сказати, що дві третини НПЗ російських знаходяться саме в європейській частині, тобто, в принципі, в межах досяжності для дронів. Тому це, чим далі це буде продовжуватись, тим, звичайно, це викличе проблеми із постачанням нафтопродуктів і для військ. Ну, це потрібно продовжувати просто. Якщо буде зберігатись така тенденція, яка є, станом на зараз, така частота ударів, такий масштаб, то, в принципі, потрібно десь кілька місяців для того, щоб знищити або суттєво пошкодити і нанести надзвичайно вагомі збитки російській нафтогазовій галузі, саме з точки зору переробки нафтопродуктів. Тобто це от якраз, я думаю, тому президент України Володимир Зеленський каже про те, що треба виробляти ще більше ударних дронів для того, щоб мати можливості діяти. Це очевидно, щоб продовжувати ось таку роботу, яка приносить дуже хороший результат. Бо ціни на нафтопродукти зростають, експорт дещо призупинений з Росії нафтопродуктів, це теж збитки. Доходи як наслідок від нафтогазової галузі, від продажу бензину, дизпалива поступово почнуть падати. Відповідно, почнуть падати і надходження до російського бюджету. Тому, в принципі, це, звичайно, буде мати ефект. Просто ще потрібен час, так швидко цього досягти просто неможливо. Пане Олександре, росіяни стверджують, що збили над Стародубським районом Брянської області БПЛА Ту-141 «Стриж». Це, звісно, лише слова російських пропагандистів, вони публікували фотографії, але ми нічого не підтверджуємо. Пам'ятаю, що у 22-му році військову авіабазу Дягілєво було атаковано саме таким дроном, спорядженим вибухівкою. Як я розумію, то Ту-141 «Стриж» – це БПЛА радянського виробництва. І на скільки кілометрів він може взагалі долітати, якщо ми беремо територію Росії? А там же ж є різні версії його удосконалені. Взагалі Ту-141 – це його мета останнім часом була, він використовувався при навчаннях для стрільб С-300, ну, для того, щоб виконувати функцію, скажімо так, приманки. Але він може летіти і подолати навіть більше тисячі кілометрів, ні, до 1500. Тобто він може летіти і за умови його, скажімо так, певного переоснащення, модернізації, наскільки це можливо, так. Він, до речі, доволі таки потужний. Це один із перших таких дронів, які в СРСР фактично запускали з метою ведення розвідки там і так далі. Тому, в принципі, за умови його дечого певного переоснащення, це не проблема. Я здивований відверто, я думав, що
Можливо, їх уже й немає, використання не залишилось, але ще, мабуть, все ж таки є. Олександре, ще влітку The Economist писали, що російські загарбники на межі безпосередньо із територією Росії зуміли створити суцільну смугу радіоелектронних завад, орієнтовно шириною в 60 кілометрів. Ми часто говорили про неспроможність протиповітряної оборони збивати ті чи інші дрони. Але якщо ми говоримо про саме цю перешкоду, тоді чому не вдається їм збивати, росіянам, не вдається збивати дрони, не вдається перешкоджати таким атакам? Проблеми з організацією самої роботи РЕП-систем? Чи все-таки технологічні креативні рішення наших військових, які дозволяють майже безперешкодно залітати на територію країни-агресорки? Ну, я би сказав, що роль РЕБ не можна недооцінювати, так само їх не можна переоцінювати, так? Тому що, ну, взагалі підходи НАТО, наприклад, західні, вони кажуть, що так, electronic warfare – це важливо, але не відіграє вирішальну роль. Розумієте, ну, що таке РЕБ? РЕБ – це антивірусна програма. РЕБ покликаний боротися з тим, що йому відомо. Тобто, що вже знаєш, і ті технології, які вже закладені, і ті віруси, які досліджені, от після них створюється антивірусна програма. Так само РЕП. Тобто вірус завжди буде йти попереду. Вірус завжди буде намагатися обійти існуючі системи антивірусу і мати успіх. І, в принципі, це відбувається. Тобто, які б системи не були захищені, працюють хакери, працюють групи, які можуть вражати навіть найзахищеніші мережі. Так само і з РЕП. Тобто він функціонує, вони працюють так, як вони можуть працювати. Але вивчається технічний склад, вивчаються можливості російських систем. І виробляються такі способи, які дають можливості обходити ці засоби. Я думаю, спільно з нашими західними партнерами, вочевидь, які в цьому Україні допомагають, є можливості виробити системи, які дають можливість обійти. Крім того, що таке РЕБ глибиною на 60 кілометрів? Ну, ви розумієте, що якщо включити РЕБ глибиною на 60 кілометрів систему, в Білгородській області не буде мобільного зв'язку. Він не буде працювати. Не буде працювати мобільний інтернет, нічого не буде працювати. Наскільки мені відомо, таких проблем у них немає. Включати це все одночасно, крім того, включити таку систему, це означає створити перешкоди і для російських С-300, які запускають з Білгородської області, і створити перешкоди для їхніх же ж дронів розвідувальних, які так само літають. Тому на 60 кілометрів, на 80, якщо це все вмикати, ну це має доволі такі серйозні наслідки. Це раз. По-друге, знову ж таки, зараз застосовуються такі схеми і технології, які дають можливість обходити системи радіоелектронної боротьби, планувати операції таким чином, щоб це вдавалося, використовувати оснащення і елементи, які дають можливість діяти проти сучасних відомих систем радіоелектронної боротьби Росії. І так само, що стосується засобів ППО, тобто планується таким чином коридори, аби уникати, скажімо так, прольотів там, де є концентрація російських засобів найбільша. Пане Олександре, ви частково згадали системи С-300, і нещодавно видання Army Recognition писало, що Греція допускає передачу Україні своїх систем протиповітряної оборони С-300, особливо після ракетного удару Росії по Одесі під час візиту прем'єр-міністра Греції. Наскільки нам необхідні ці системи? Так само паралельно засоби масової інформації вказують, що така можливість є у разі отримання Афінами більш сучасної американської системи Patriot. Чи погодяться, на вашу думку, Штати на такий крок обміну для того, щоб С-300 ми отримали в майбутньому? Думаю, що це цілком вірогідний варіант, і Сполучені Штати можуть виділити своєму партнеру по НАТО, у них не має бути з цим проблем, жодних обмежень по фінансуванню і так далі. А ми можемо отримати в них С-300, в принципі, наскільки відомо, вона в нормальному стані, придатному для використання. Нам би, звичайно, краще Patriot отримати, в принципі, і не треба було б нічого, скажімо, компенсовувати Греції, а нам би передати ось цей Patriot, який пішов би грекам. Але там зараз є ж інформація про те, що греки готові нам і артилерію ствольну передати, гармати, і боєприпаси, і снаряди. Дійсно, прем'єр-міністр Греції. Та, Зумі, ну це для авіації повітря-земля
ми вже такі отримували і використовували. Тобто це в тому числі, я думаю, і наслідок візиту грецького прем'єра Міцотакіса, який був в Україні, був в Одесі. На них тоді з українським президентом Зеленським був замах, коли Росія фактично запустила ракету. От, і мета була абсолютно зрозуміла. В той момент практично, коли в порту перебували делегації на чолі з українським президентом і прем'єром грецьким. Тому я думаю, що це теж вплинуло на ситуацію. Вплинуло не так, як хотіла Росія. Мета ж Росії було те, щоб зупиняли допомогу, щоб злякались, щоб боялись, а вона не зупиняється. Пане Олександре, також виробник пересувного зенітно-ракетного комплексу «Насамс» влітку відкриє новий завод з виробництва ракет. Про це повідомляла компанія «Кьонгсберг». Та чи варто, на вашу думку, розраховувати Україні на збільшення ракетного ресурсу для цього ЗРК, тому що «Насамс» на території України є, це не секрет, офіційна інформація була, і якщо я не помиляюсь, то ми отримали цю установку ще в 22-му році? Я думаю, що це зокрема для забезпечення потреб України зараз потрібно. І нам треба зараз уже готуватися до осінньо-зимового сезону 24-25, якщо так можна сказати, на фронті. До того, що якщо влітку концентрація, інтенсивність ударів буде менша ворога, то нам треба за цей час накопичувати запаси для того, щоб протидіяти загостренню російського ракетного терору восени наступного року, а це вже потрібно робити від зараз. Тому, звичайно, що я думаю, влітку це буде якраз сприятливий період, щоб отримувати ракети. А що стосується інших, як, скажімо так, як ми можемо іншим шляхом використовувати зараз ППО, то очевидно, я думаю, що максимально діяти для прикриття фронту, тобто переміщати з тилу, з тилової частини України на ближче до передової наші засоби і збивати російські літаки. Ну, на це теж потрібні ракети, тому що це так само потрібно поповнювати, а основні загрози від ракет зараз і від бомб саме там, тому там, де є зараз найбільші загрози, там мають діяти наші системи. Також нам потрібні далекобійні ракети. Ми вже про Тауруси говоримо дуже багато місяців. І міністр закордонних справ Німеччини Аналена Бербок намагається нібито кулуарно переконати канцлера Німеччини Олафа Шольца погодити передачу Україні цих далекобійних крилатих ракет. Зокрема, і підтримує ініціативу Великої Британії щодо можливого обміну ракетного озброєння. Про це повідомляла Шпігель. Якщо ми тут говоримо про роль Аналени Бербок і взагалі, які можуть бути ще важелі впливу на Шольца, аби він змінив свою думку, аби він наважився, бодай, зробити якийсь крок, який вказував би на те, що ми, можливо, ці ракети колись та й отримаємо. Насправді важко сказати, тому що, ну, можливо, хіба що, якщо б Сполучені Штати надали ракети «Атакамс» на 300 кілометрів. Це єдине, що могло би дійсно змусити канцлера змінити свою думку. В іншій частині він залишається наразі непохитним. Він це вкотре підтверджує. І на зустрічі так званого Веймарського трикутника, яка відбувалась недавно за участі президента Франції і прем'єра Польщі, так само Олаф Шольц сказав про те, що Тауруси потребують присутності німецьких військових, а це може бути трактовано як безпосередню участь Німеччини в війні, і цього не буде. Тобто він вкотре, в принципі, підтвердив ту ж саму позицію. Вона залишається на сьогоднішній день незмінна. І бачите, що соціал-демократична партія, вона, в принципі, підтримує позицію канцлера в цьому питанні. Ну і на сьогоднішній день дуже важко, скажімо. Ця епопея триває від серпня 2023 року. Скільки вона ще буде тривати, навіть не боюсь передбачати. Ну, пам'ятаєте, з танками якось було легше, тому що теж були такі меседжі, якщо ви передасте Абрамси, то ми передамо Леопарди, або ж навпаки, ви передасте Леопарди, а потім ми Абрамси. З цим вирішено все, але з далекобійними ракетами чомусь питання залишається ось на стопі. Пане Олександре, також «Європейська правда» з посиланням на «Бізнес Інсайдер» пише, що Росія готує напад на НАТО у 2026 році. Німецькі спецслужби
служби мають відповідні дані, і Бундесвер вперше з кінця холодної війни розробляє новий комплексний оперативний план оборони, який враховує уроки повномасштабної російської агресії проти України. І також раніше публікувалася карта, сценарій можливого російського вторгнення з нібито секретних документів Міноборони Німеччини. По-перше, чи є це таким дзвіночком того, що Росія планує цей напад, і про спроможності взагалі європейських країн оборонятися і бути готовими до такого сценарію? Ну, НАТО готується. Тобто НАТО готується до того, що війна з Росією може відбутися. І це видно. Зараз навчання відбувається доволі таки масштабні в Європі, в Північній Європі, і не тільки. Вони будуть протягом практично ще півроку. Різні етапи навчань в різних частинах Європи. Ну, звичайно, переважно це північна і центральна частина. Тобто вони так само демонструють, що вони готуються, вони вживають певні заходи для протидії Росії. Основне на цьому тлі – це укріплення безпеки країн Балтії, зараз те, що вживає НАТО. Тому що дійсно ризики того, що для них, що Росія буде атакувати країни Балтії, вони дуже високі, насправді, і на сьогоднішній день, і ще до 2026 року це може бути. Тому готуються певні, скажімо так, механізми протидії. Ну і на цьому тлі просто важливо, щоб клуб держав, які чітко розуміють, що зараз от підтримка України – це є інвестиція у власну безпеку, і що їм не доведеться воювати. Тому що, ну, я думаю, що не всі будуть воювати, звичайно, ну, але хтось то буде воювати. Тому для того, щоб вони не воювали, ну, потрібно зараз вкладати і підтримувати Україну. А дехто, ну, я думаю, що, можливо, і Франція десь на глибинному рівні, продумуючи різні сценарії, абсолютно різні, і вони, можливо, розмірковують над тим, що зіткнення безпосередньо окремих військ країн Європи, Франції, Британії, Нідерландів, окремих країн НАТО із російськими може відбутися на території України навіть. Тому й говорять про відправку військ сюди. Тому, безумовно, підготовка певна йде. Якісь країни беруть в цьому більшу участь активні, якимось, в принципі, байдуже до того, що відбувається окремим країнам НАТО. Ну, але більшість все ж таки гуртується і готується протидіяти Росії на доволі серйозному рівні. До речі, голова провідної опозиційної партії Німеччини, Християнсько-демократичний союз, Фрідріх Мерц, розкритикував канцлера Німеччини Олафа Шольца за відмову обговорити проєкт ядерного стримування на європейському рівні. Чому? Адже зараз Німеччина перебуває під парасолькою Сполучених Штатів Америки у межах механізму спільного використання ядерної зброї. І якщо в Америці відбудеться така докорінна зміна політики, то треба бути готовим до всього. Чому лунає відмова? Ну, я думаю, що це ж консенсусна позиція. НАТО ж не вважає переміщення ядерної зброї російської до Білорусі чимось, що загрожує безпосередньо їхній безпеці. Це взагалі-то нонсенс, якщо відверто сказати, тому що означає дуже багато, бо ці іскандери, вони спрямовані на Литву і на Польщу. Вони спрямовані на дві країни НАТО, тому мало би навпаки бути. Але ну, ми бачимо, що оцінка така, що Росія начебто нічого такого не зробила, це нічим не порушує баланс безпеки сил в Європі. Тому я думаю, що в даному випадку це є певна така позиція більшості консенсусна, вочевидь, яка є і у Сполучених Штатах, і в Німеччині, в діючого канцлера Шольца. Вона помилкова, як на мене, ця позиція. Але, знову ж таки, вона є. Тому на сьогоднішній день ніхто не переглядає ядерне стримування. Тому що ну, для того, щоб забезпечувати ядерне стримування, треба або просити Францію розміщувати ядерну зброю на території Німеччини, або Британію. Це мало реально, тому що це зброя морського базування. Ну, хоча, можливо, вони в портах Балтійського моря зможуть там виконувати завдання, або розробляти свою ядерну зброю. І ось це, скажімо так, виробництво своєї ядерної зброї Німеччиною, це може бути способом реакції, до речі, на те, якщо Сполучені Штати не будуть відігравати ролі ядерного стримування в Європі, хоча будуть. Тому що за жодного сценарію дуже важко це уявити, бо стримування, ядерне стримування і розміщення ядерної зброї США в Європі
це і безпека Сполучених Штатів. Тому я думаю, що тут якихось серйозних таких зрушень, тому що ядерна зброя поїде у Сполучені Штати, я не думаю. Тому що у американців насправді менше тактичної ядерної зброї, ніж є у Росії. І саме тому принцип того, що ця ядерна зброя має базуватися в європейських країнах для того, щоб в разі чого її мати більше механізмів і швидше доставити, ніж зі Сполучених Штатів, це має під собою абсолютно обґрунтування як військове, так технічне, безпекове, політичне. І тому я думаю, що Сполучені Штати чи за перемоги президента Байдена діючого, чи за перемоги Дональда Трампа навряд чи змінять підходи саме в цьому. До речі, журнал Foreign Policy з посиланням на західних чиновників інформує агентство новини, що західна розвідка вперше офіційно підтвердила перекидання російської тактичної ядерної зброї до Білорусі. Інформація про це, очевидно, з'явилася наступного дня після заяви Володимира Путіна про те, що Росія готова до ядерної війни. Пане Олександре, ми з вами починали із Росії та вибухів на території країни-агресорки. Також пропоную повернутися, тому що з'явилася нещодавно заява від РДК, як я розумію, точніше «Свобода Росії», Білгороду приготуватися. Бійці Легіону «Свобода Росії» знову анонсували масований удар по військових об'єктах і позиціях Збройних сил Росії. Цитую, закликаємо всіх, хто ще не встиг покинути регіон, негайно піти в укриття. Ви не зобов'язані ставати живим щитом для путінських силовиків. Бережіть себе і ваших близьких. Тож, чого очікувати? Ну, побачимо. Дочекаємося часу обіцяного удару, побачимо. І будемо тоді коментувати. Насправді, позиція чітка, послідовна. Це вже було. Вони наносять удари по військових об'єктах. І є результат. Там вибухають склади СБК. Є знищена військова техніка. Це добре для нас, тому що це певна така свого роду демілітаризація, скажімо так, російської території від тієї зброї, яку вона використовує для війни проти України. Тому загалом те, що це явище, те, що цей рейд він так продовжується, він не закінчується фактично. Це доволі добре, звичайно. Ну тому думаю, що звичайно, що розрахунок більше, він політичний, тобто, щоб продемонструвати, що є такі повстанці, що вони набирають обертів, що вони діють, щоб до них приєднувалися інші, щоб, скажімо так, розпалити певне полум'я таке повстанське в Росії, і воно, щоб воно набрало обертів, щоб спробувати запалити Кавказ, тому що це те, чого найбільше боїться Путін. Путін боїться найбільше повстання на Кавказі. І, скажімо так, та й вся російська влада, не тільки Путін, вся його ця злочинна група, вони бояться. Тому, звичайно, що добре, що це продовжується, добре, що воно не закінчується. Ну і подивимось далі, як будуть розвиватись події. Будемо очікувати. Пане Олександре, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову думку. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на прямому зв'язку.